Опишіть свій день. Ну що, я прокидаюсь. Вдома? Ну, здебільшого. Я люблю спати в своєму ліжку. Люблю подовго стояти під гарячим душем. Знаєте, коли тобі 37, ти вже чітко розумієш, чого ти хочеш, а чого ні. А звідки в тебе цей шрам? Відбивалась від маньяка. Ти де шлялась? Тю, я ж тебе попередила, що ми з групою відмічаємо закінчення сесії. Всю ніч. У такому вигляді. Ти як шалава. Почалося. Я тобі казав нам вдягатися, суку. Це капець. Я не можу писати роман і думати одночасно про твою безпеку. Я казав порішення. Не чіпай! Я тобі казав! Пусти! Не чіпай! Я сказав! Забери руки, я сказав. Дженет. Вибач. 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 Я просто божеволю. Бо кохаю тебе. Дженет! Якби ми жили разом, я б захищав тебе від усього поганого. Костік, мені вже не 20 років. І просто пожити разом для мене це не серйозно. Давай одружимось. Ну, в тебе є час подумати, не поспішай. Якраз коли будеш готувати мені сніданок. Я, до речі, не вибаглива. Кава, круасани, яйця пашот, авокадо, чері. А потім попрасуєш мою сорочку, вона там валяється. І, до речі, знайдеш мої шкарпетки, добре? Так ти уявляєш наше життя разом. Будь з ким. Бо ці клятви, серйозні стосунки – це не для мене. А кохання? Награлася, як була мала. Все, я в душ, зустрінемось на роботі. На зарядку постав? Привіт, Пусь. Привіт! Ну що тут? О! Гарний вибір, тобі дуже пасує. Дякую. Це, до речі, найсексуальніше з усіх червоних. Це прекрасно, тому що я якраз збираюсь завабити одного чоловіка. Пробач. Так? Цей просвого чоловіка. Та зі мною по інтер'єру розмовляйте зі мною, будь ласка. Стіни білі, я хочу... Діжки зробили? Так, це я не вам. Добре. Вважаю, що виглоблений термін, ти пройшла. Це я теж не вам. Вас я чекаю післязавтра на 9-го. Ну, в салоні, звичайно. Виглядаєш бездоганно. І ще. Я хочу твої печверки. Марин, я ж казала, я не продаю. Ну, я даю $50 за кожен. Та хоч 100. Не в грошах справа. Шкода, вони би тут дуже добре вписались. Марино, це ж наше життя. Там моя випускна сукня, і Андрія щаслива кроватка. І плюшка шашуня. А що шашуня? А що шашуня? Що? 14. Життя беремне. Це точно. Так, ну все, добре, я тоді побігла працювати. Якщо передумаєш, мій номер телефону в тебе є. Добре. А що за печверки? Це ось такі картини з клаптиків тканин. Кропітка робота. Я ще ти почала, щоб не збожеволіти, поки чекала чоловіка з фронту. А хто чоловік? Він у мене хірург. Був на нулі.
Хлопці, є хто живий? Аго! Докторе, ви нам потрібні. Важкий 300-й доставили до хірургії. Зараз буде. Сусанко, це повна жопа. Живу в театрі в Гримерці. Їм що, в буфеті лишиться? Так, стоп. А чого ти додому не йдеш? Взагалі, що трапилось? Де Алік твій? Нема мене більше дому. Нічого немає. Тепер що додому, що в могилу однаково. Хоча ні. В могилі краще. Я тебе ще раз питаю, що трапилося? Під деревцем могилушка. Сонечко її зігріває, дощик її поливає. Травичка виросте, пташки прилетять на дерево, заспівають. Квіточки виростуть, жовті, червоні, блакитні. Юлянка, слухай, давай я тобі, може, гроші скину, знімеш квартиру, давай? Повірила? Це монолог Катерини з Грози Островського. Ну ти засранка мала. У мене ледь серце не стало. Не була б я за 2000 кілометрів, я б тобі знаєш, що зробила? Так прилітай. Ти сидиш в своєму Ізраїлі вже 100 років. Мамуль, я прошу тебе, відійди, будь ласка, від води. Ай, куди я поїду? Ця Дельвівна? Ну, хто ще? У неї деменція прогресує. Добре, що Бенник все розуміє і терпить, а то довелось би віддати її до пенсіонату. Пощастило тобі з Бенником. Ага. Дивись, які він мені сережки подарував. Бачиш? А що там твій Алік? Нічого, працює. Веде погоду на національному каналі, знімається в декількох серіалах. Ну, Алік молодець, ми зрозуміли. А про себе розкажи. Ну, а я що? Ну, мені теж пропонують і в телебаченні, і серіали. Але ти ж мене знаєш, театр – моє покликання. Якщо кіно, то тільки головні серйозні ролі. Ми з котами помирились, щиро до схочу наїлись, тепер знаєте, маля, жити в дружбі справжнє свято. Поки Юлька ловила дитячі овації, Сусанка ловила свою маму. Колись жінка-кремінь, висококваліфікований програміст Ада Львівна тепер більше нагадувала вередливу дитину. Мама, виходь, я тебе бачу. Мамуль, ходімо, я твої улюблені оладки спекла. Ні, я оладки не хочу. Ну, ти ж їх так любиш. Ходімо. Я не хочу. Ходімо, моє сонечко. Я не хочу. Мам, тільки на чорнобривці, вони ж ледве прийнялись. Обережно, йди до мене. Не хочу оладки, я ж тебе кажу. Що ж ти пристала? Я не хочу, кажу тебе. Мама! Ти що ти не робила? Пробач, будь ласка, я не хотіла. Ти ж мені це насіння аж з Києва прислала. Ходімо додому, будь ласка. Ходімо.
Насмітило. Нічого страшного, я приберу, поки Бенник не побачив. Чорнобривці ми з тобою ще посадимо, у мене ще є насіння. Так? Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Привіт. Костя. Костя, лярам. Лори немає, а ефір через 15 хвилин. Я ще й нянька, вона доросла дівчинка. Ну, еколог вже в студії. Може дати йому питання, не знаю, підготуватись якось. Які питання? Ти її перший день знаєш. Моє діло попередити. Молодець, попередив, ти працюй. Прив'язати, привласнити, ще й поставити мітку «моє». Усі чоловіки такі. І цим вони все псують. Звісно. А потім вони ще ображаються, що ти не хочеш гратися у стосунки, вдягати маску щасливої половинки. А я не люблю, коли маски. Я люблю, коли мене захищені, чесні, наче голі. Привіт, Дженет. Сударення від усього серця. З клумби нарвав. А ти не змінилась, така ж зваблива. Що, чергова муза послала тебе нафіг? Так? Ліда чи як її звали? Ревнуєш. Рахую. Скількох жінок ти звинуватив у своїх невдачах. Люблю, коли ти кусаєшся. Ні у кого нема таких гострих зубок. Кость, 5 хвилин до ефіру, а Лори досі нема. Підготуй треки, щоб закрити ефір. Прийнято. Та чекай, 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 чекай. Вибач. Давай просто поговоримо десь, вип'ємо кави, згадаємо минулі часи, а? А? Це не в твоїх інтересах. Забула, що зробив для тебе. Я тебе навчив слухати правильну музику, читати, думати своєю кубишкою. Я тебе створив, я! Забула? Так я нагадаю, ти мені завинила, Лора, дуже багато. Потрібні гроші, і ти працюй. Та чекай! Ти мені руку зламала! Тримай. Дякую. Цей мох погодиться на мою ціну. У нього вже закінчилися аргументи мені відмовляти. Три тижні вже розчісив мені нерви. Я впевнена, що ти його дотиснеш. Зможемо відсвяткувати. Замовити столик? А чому ні? Давай сьогодні на 6-ту. І принеси мені, будь ласочка, коп. Вітаю, шановний. Ага. Ага. Кращу ціну дав. Розумію. А вже ж. Якось ще попрацюємо. І вам найкращого. Поц необрізаний. Щоб ти здох. Щоб ти горів у вогні без страховки. Бідуа! Давай я краще приготую рибу фіш. Давай. Вже так важко тримати колу в холодильнику. Ірузя, привіт! Як справи? Ромчик, здоров. Лор, ти на годинник дивилася? Ти взагалі на радіо працюєш, у нас прямий ефір. Не починай. Тебе еколог в студії вже хвилин 20 чекає.
Костя, ми не чуєш, це нормально. Ми розважаємо, як можемо. Ну, стій. Маєш побачити себе суворо. Це дуже кумирно. Ти нормальна? Та яке ж там. Віктор Дем'янович, доброго дня, вибачаюсь. Стався форс-мажор, ступила в какашку. Ну, нічого, буває. Так. Друзі, усім доброго дня. В ефірі програма «Так має бути» і я її постійна ведуча Лора Стадніченко. Ну що, не буду гавити час, представлю вам свого гостя. Кандидат екологічних наук Віктор Пасічник. Вітаю, всім доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему, без якої неможливо вільно дихати, існувати, а саме екологію стосунків. Якщо все життя повторювати одні й ті самі рухи, ти станеш профі. Ти будеш робити їх досконало, досконало настільки, що для оточуючих твої зусилля стануть даністю. Ти сам станеш даністю, зручною, само собою, зрозумілою. І лише експромт та провокація змусить людей згадати, що ти є поруч, а ти сам відчуєш себе живим. Повністю з вами погоджуюсь. Мамо, я вдома. Синку, суп на плиті розігрій, а я душ приймаю. Та я тільки рюкзак залишити, мене Тарік на дворі чекає. А ти уроки коли збираєшся робити? Та зроблю. З собакою погуляй. Добре. Жанна? Зараз тобі дам, Жанна. Дивись, що мені сьогодні подарували на сцені? Знаєш, я дуже радий, але в нас нема вже місця, куди їх складати. Знаєш що? Заздрі мовчки. А я вас впізнала. Ну, ви ж ведучі погоди. Так. Можна автограф? Так, будь ласка. Ось тут. Ой, знаєте, я теж хотіла влаштуватися на телебачення. Ходила на кастинг на романтичне шоу. Там треба було звабити головного героя. Ну і, звісно, я пройшла у другий тур. А потім він чи захворів, чи що. Ну, коротше, головного героя замінила, а тому інший тип подобався. Ну і на цьому моя кар'єра телезірки закінчилася. А можна ще селфі? Так. Юля підсвідомо чекала, що Алік рано чи пізно кине її заради іншої. Молодшої, гарнішої, талановитішої. Вона досі не розуміла, чому такий красень обрав саме її 20 років тому. І що це було? Заздрі мовчки. Дякую. От би мені родики дозволили собаку. Джеврі. Мені його батько подарував перед тим, як на фронт їхати. На, тримай. Твій батя крутий. Він як зі сходу повернувся, мама над ним, як вочка кудахче. І мене дістає. Жінки, а що там твоя Аліса з інтернету? Нормально все, не твоя справа це. Ви все одно ніколи не зустрінетеся. Чого це? Думаю, що тобі це 14. І що? Вона думає, що мені 18. Ну, все одно вона тобі не дасть. Що? Тому що ти шмаркач. Що? Сам ти шмаркач.
тебе кастинг за годину. І знову мило. Олег, це 120 серій, зайнятись на весь сезон. Ну, не хочу. Ну, як же наш будинок з садочком і з дитячою кімнатою? І з гаражем на дві машини. Вітаю. Кен, за тани. Так, це я. Ейфу? Де? Це ви мені дзвонили? Я шукаю маму. Так, йдемо. Я вас проведу. Дуже вам дякую. Добре, що у неї є браслет з вашими контактами. Бо вона не вперше губиться. Привіт, моя хороша, як ти? Давай це покладемо. Давай, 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 мамочка. І підемо з тобою додому, так? Нам з тобою треба повернутися раніше, щоб Бенник не сварився. Це моє. Мамочка, давай покладемо, тебе вже таке є. Не заважай мені, в мене багато роботи. Добре. Камалиніс. Скільки я винна? Ані, а я зроблю вам знижку. Дякую. Давай, мамонь. Давай, проб'ємо. Прохайте, будь ласка. Дякую. Доброго дня. Олег. Аркадій. Приємно. Прошу, проходьте. Якісь запитання по персонажу є? Та нема. Чому? Тоді почнемо. Камера. Є. Прошу. Я знаю, про що ти зараз думаєш. Чому поводишся так і чому говориш зверхньо. Я бачу все в твоїх очах і відчуваю, що ти хочеш мене. І тебе бісить, що ти не можеш це контролювати. Ти готовий віддатися мені зараз. Я приходжу до тебе у вісні, і ти стогнеш. І ти чекаєш, поки я прийду. І візьму те, що ти так хочеш сильно мені віддати. Стоп! Слухай, ну, реально круто. Дякую. Молодець. Будемо подавати на збагачення. Настя, наш продюсер. Приємно, Олік. Дуже приємно. Якщо є якісь запитання, то прошу. Добре. Це які питання цікавлять? Дати гонорар? Не так швидко. Тебе ще остаточно не затверджено. Основний каст буде сьогодні ввечері. Сьогодні ввечері не можу. Плани є. Ти цю роль хочеш? Та, чесно кажучи, все одно. Мене дружина вмовила сюди прийти. Оце твій, можливо, гонорар за знімальний день. Серйозно? Угу. Імпровізація в ефірі – це було ризиковано. Послухай, ти читав коментарі слухачів? Я впевнена, що рейтинги будуть шикарні. Це тобі пощастило, що їсть адекватний. І керівництво до мене лояльне. Лояльне? Послухай, Костік, всі ці формати заздалегідь підготовлені прямі ефіри – це така нудота. В цьому немає правди. Людям подобається імпровізація. Почалося. Все, я поїду в відрядження. Що ти вже вигадала? Хочу поїхати репортером по гарячим точкам на схід. Ніяких гарячих точок. Ти не розумієш, про що говориш? Я розумію. Тобі хочеться новин? В Києві в купон. Економіка, політика, шоу, бізнес. Я вже все дослідила, мені потрібна акредитація. Досить. Я тебе нікуди не відпущу. Добре. Тоді я звільняюся. Хай щастить. Лора!
А де Сусанна? Мама, вдома Сусанна. Господи, який жах. Як це вивітрити мене? Беник, я. Еник, Беник, дій, вареник. Мама, я тебе благаю, при ньому тільки цього не скажи. Ну що, до зустрічі. Давай. До зйомок. Опять. Хеллоу, дами. Здорово. Добрий день. І вже серед білого дня ні сорому, ні совісті. Угу. От кобиля. І не треба мене вигулювати, я ж не собака. Костя Петрович, я ваш найкращий друг, ви мені як батько. Ну не відштовхуйте мене, добре? Ти бачиш ту пару? Так. Про що вони зараз говорять? Не знаю. Сонечко, давай влаштуємо сьогодні романтичне побачення, а після – ніч шаленого кохання. Ой, вибач, Василько, щось у мене артрит почався і руки тремтять. Пішла краще додому, я тобі борщика розігрію. Дивишся, а деталі ти не бачиш, Мазур. Вони не одружені. І ну, з чого ви це взяли? А тому, що в них обручки на лівій руці. Це самотні люди. А на старості років вони вирішили зійтися. Він готовий, а вона ні. Ви продовжуєте мене дивувати. І звати його не Васильку, а Казимир Олексійович. А вона Єлизавета Петрівна. А, цікаво. І по яким бісу деталям ви це визначили? Тому що вони мої сусіди. Тобі не набридло ховатися за машинами гримом? Чи кого ти там граєш? Зайчиків, їжаків? Тобі скільки років, Мазу? 35? 36? Твоє ім'я ніхто не знає. Просто ще не трапилась підходяща роль. Якщо ти будеш сидіти на сраці з хвостом, нічого не трапиться в твоєму житті. Нічого. Я вам тут дієтичні продукти принесла, ви собі такого не купите. Ви ж сидите на одній ковбасі. Юлька в своєму вчителі знайшла батька. А ковбаса де? Тому що її тато звинувачував її у розлученні і викинув зі свого життя. У мене все було набагато простіше. Я свою матір не любила, не люблю і навіть не плакала, коли вона померла. Алло, поліція? Привіт. О, привіт. Як школа? Та нормально. А в тебе як справа? Привіт. А вечеря вже готова. Сідайте. Ку-ку. Я вдома. Привіт, Вала. Привіт. Ходімо. А що за свято? А ти вгадай. Тебе затвердили? Ну, клас. Я так і знала. Дякую. Умнічка. Ой, проби, хто був? Та що там проби? Проби, як завжди. Все було. Але що було після проб? І що в тебе було після проб? Ну, мені довелося стати справжнім коханцем продюсерки. Я це зараз не зрозуміла. Ну, її нещодавно кинув хахаль, і вони мали разом йти на тусовку, ну, ти розумієш? Угу. Тобто вона тебе використала для того, щоб помститися своєму хлопцю. Ну, так і чого? Я її використав, вона мене. Але ж ми отримали те, що ти хотіла. У мене головна роль. Ти з нею спав?
звісно, що так. Ви когось підозрюєте? Колишнього чоловіка і не підозрюю, а знаю. А, у вас є докази? Є докази. Він мене переслідує, просить гроші, погрожує. Які ще докази потрібні? Так. Ми його адресу записали. Розберемось. Ентузіазм зашкалює. Я ж бачу, що ви не збираєтесь нічого робити. Дамочко, заспокойтесь. Заспокойтесь? Я журналіст національного медіахолдингу. Якщо ви зараз проігноруєте мою заяву, я зроблю все можливе, щоб наша країна дізналася, як наша доблесна поліція заохочує вандалізм і сексизм. Опа, цікавий ракурс. Це натяк на друге коло? Ні. Прочитала, що так більше шансів завагітніти. Завагітніти. Знаєш, я після твого останнього викидня взагалі боюсь думати про вагітність. Дуже хвилююся так. Не хвилюйся. Я зараз п'ю вітаміни і позитивно мислю. Цей раз має бути все добре. Ну, раз так, тоді... Оп. Так ти швидше завагітніш. Ти дурне. Кохаю тебе. Не вірю. Як же смачно. Скажи, Шаша. Угу. Що? Досі боюся, що це сон. І що ти ще там. Можу щепнути. Дякую, все було дуже смачно. Мені треба йти. Ну, зачекай, ми ще не закінчили. Це не повага до нас? Ну, в мене справа. Ну, нехай іде. Хіба нам сумно вдвох? Іде. Дякую за вечерю, Люба. Вона була пречудова. Вона ще не закінчилась. Я залюбки вип'ю вона зі своїм коханим чоловіком. Рідно. Давай не сьогодні, я так втомився. Люба, вже півроку, як ти повернувся, а ти до мене ще не торкався. Що зі мною не так? Вибач, мушу відповісти. Так, слухаю. Зрозумію. Їду. Нікуди ти не їдеш. Ейля. Люба. Послухай, я мушу їхати до лікарні. Що вони не горі, а? Ну, зачекай, будь ласка. Там пацієнт вже є. Проблема не в тобі, в мені. Я вже розповідав, це посттравматичний синдром після фронту. Вибач. Привіт. Лора, в мене пляшка вина. За півгодини буду на нашому даху. Ага. Добре, скоро буду. Давай. За традиції, які не змінюються. От ми прожили з тобою 24. Ну, 34. Не навіть більше. Мазур. Дівчата, знаєте, що головне? Щоб ми залишились подругами. Навіть на відстані. Ну. Зараз ще Сусанку доєднаю. Угу.
Львівна, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ада Львівна, покличте Сусану, будь ласка. О, які ви гарні, а? Мої любі. Ой, дівчатка, обняти вас хочу, так? Ну все, до побачення. А Сусанка прибилась до нас в третьому класі. Пам'ятаю, в цей день за нею бігли хлопці і кричали «Жид, жид, по вірьовочці біжит!» Знаєте що? Ми вирішили, що з цього дня ми будемо чотирма мушкетерами. Ну, пам'ятаєте як? Один за всіх і всі за одного. Назавжди. Я вб'ю цю... Боже, за що він і так? Він просто якийсь кончений. Треба їхати. Так, стоп, ні, Лора, ну Сусана від нас це приховала. Ну, вона буде не в захваті, що ми про все оце дізналися. Що ти пропонуєш, замовчити про це? Ні, але... Треба якось делікатно. Я не розумію, чому вона терпить цього дебіла. Тому що треба їхати і все. Так стоп. Я погоджуюсь з Лорою. Дівчата, це некоректно лізти в чужу родину. А, некоректно. Так, некоректно. Треба, я не знаю, хоча б спочатку з нею поговорити. А якщо ми не встигнемо, якщо він її вб'є, ти подумала про це? Сусь, вибач. Вибач, я не хотів. Я б тебе ніколи не скривдив. Та я й на тебе зірвався. На роботі довели. Ти ж мені минулий раз обіцяв, що такого більше ніколи не буде. Ну, хочеш, мені вмаш. Ну, солоночко. Моє золото. А давай завтра поїдемо в салон і купимо тобі нову машину. А? Сонечко? Ну давай, яку хочеш. Подарунок моїй коханій дружині. Сусі. Ну вибач мене. Після того жаху, що відбувався в житті Сусанки, Еля була щаслива повернутися до свого ідеального світу, ідеальної сім'ї. Син і чоловік, затишний дім із кожним намоленим кутком, її надійний тил. Вона створювала його багато років і пишалася цим. Це була її гордість, сенс її життя. Купував? І трошки. Олєко, ти мене ніколи не вдариш? Що це за питання таке? Схоже, нашу Сусанку Беник п'є. А що тут поробиш? Сім'я в них така. Якого біса ти мені телефонуєш? Ти здала мене ментам, тварюка. Сподіваюсь, тебе там сильно били. Бо таких, як ти, треба ізолювати від суспільства. Що ти про себе думаєш? Я тебе на дорозі підібрав, там тебе і знайдуть.
Послухай, ти просрав і пропив своє життя. Це твоя відповідальність і твої проблеми. Я тебе знайду, курва, коли вийду. І знаєш, що я з тобою зроблю? Забудь мій номер телефону і забудь мене, мразота.